Людок, а что ты пила вчера? Кружечки дома. А? Скажешь? Ну, кажи. Компот пила? Да? Вино? Трирічна Людмила грайливо усміхається та позує перед камерою. У це важко повірити, але разом із п'ятирічною сестрою Маринкою дівчинка опинилася за крок від смерті, бо діти хильнули з батьківської пляшки. Обох дівчаток у стані сильного алкогольного сп'яніння доставили до лікарні. Молодша вже була непритомна, а старша ледь трималася на ногах. Перша дівчинка була неконтактна і занесена в відділення реанімації на руках. Дівчинки поступили в тяжкому стані, проведено промивання жлудка, клізма, інфузіонна терапія, сорбенти. На утро дівчинок стані стабільне, переведені в дитяче відділення. Виявляється, поки мати сестричок була на заробітках, батько, 49-річний Микола, залив очі донестями. А що було далі, можна лише здогадуватись. У будинку, з якого забрали дітей, знайшли цілий арсенал пляшок з-під спиртного. Вочевидь, дітлахи наковталися алкоголю, поки їхній татусь просто відключився. Чоловіка знайшли настільки п'яним, що він навіть не розумів, що відбувається, коли на нього правоохоронці складали адмінпротокол. Його витягували за ноги з хати, бо він нікакущий був. І все, він до того хату зайшов, видать, проспався, я не знаю, більше його не бачила. Коли я ж кажу, вона вдома, вона і кушать готово, і стирає. Коли п'ють, звісно, ніхто за дітками не дивиться. Сусіди кажуть, мати Ольга поїхала на поля ще на початку тижня. Відтоді батько пив, а діти гуляли самі по собі. Коли дівчаток побачили медики, то здригнулися від жаху. Вони були дуже брудні. Тобто за ними вдома ніхто не ухажував, я так розумію. В цій дівчині взагалі тут така мочалка була сліплена. То сьогодні поотмивали, голови чистенькі. Що було, ми понаходили їх, одягнули. Нас тут то оставляють люди, то приносять, кому вже там не потрібно вдома. То ми оставляємо на таких діток, які прибувають до нас. Коли дівчатка остаточно прийшли до тями, то ще більше ошелешили лікарів. Зі слів старшої Маринки, вона випила стакан вина, а її молодша сестричка цілих два. І саме татусь налив дітям солоденького. У поліції чоловік все заперечував, мовляв, доньки напилися самі, поки він спав. Відносно батька було складено адміністративні протоколи за статтею 184, це неналежне виконання обов'язків по вихованню за дитиною, та за статтею 180, доведення неповнолітнього до стану сп'яніння. Мати вказаних дітей знаходилися на заробітках, вказана сім'я знаходиться на обліку як така, що опинилась в складних життєвих обставинах. Незабаром дівчатка поїдуть у санаторій і навряд чи найближчим часом повернуться додому. У будинку сьогодні нікого немає. Горе батько десь загуляв, а мати й дотепер на полях. Коли дорослі нарешті з'являться на обох, чекає неприємний сюрприз. Соцслужби планують позбавити їх батьківських прав.